народних віруваннях криниця є символ життя, здоров'я, сили, багатства, родючості, святості і чистоти. Недаремно люди вірили, щоб господарство добре велося, треба поставити у полі три хрести, викопати у селі три криниці, а ще замовити три церковні служби. Тобто викопати криницю вважалося вельми великою справою у житті як однієї людини, так і всієї громади у цілому. У дохристиянські часи існували вірування у те, що криниці охороняють добрі духи, опікуни людського роду. Але часто до криниці могли потрапити і злі духи, які бруднили воду, і від того часто хворіли люди і худоба. І тому біля криниць завжди мали бути посаджені верби або калина, бо на їх гіллях перебували добрі духи вод. Вони слідкували, щоб злі духи не просякали у криницю. Ще й зараз можна зустріти старі криниці, біля яких обов'язково росте верба або калина. Ми знаходимося біля старовинної криниці в селі Великий Жванчик, яка була копана старими майстрами, такими знатними, які зналися, де краще криницю можна викопати. Вони знали по деревах, які ростуть, вони якісь там дротики крутили, якось воно там поверталося і показувало, що старі копальники були. І була викопана вона вручну і мурована камінцями на глибині десь, напевно, метрів 14, 10, 14 метрів. Таких криниць в селі в нас, мабуть, є зо три, що вони зараз діють, і в них води завжди повно, хоч яка посуха. В кожному дворі зараз кручена криниця, свердловини крутять, виливають круги. Ну, як посуха, води нема. Всі йдуть цей наш, як би сказати, куток, нас кажуть, куток. Всі йдуть сюди, понад 20 цих хазяїв тут беруть воду, тому що тут вода цілюща, холодна дуже, вона така завжди жива вода. Тут вже от підлягає ремонту, це ми зараз якраз в стані ремонту. Зробили нове цемріння, ще кришу маємо зробити, але поки що пользуємося ніби старими цією ручкою, корбою. Ну, це ще будемо робити пізніше. Вон, воду беруть. Люди багато беруть води тут. Всі, хто звідки приходять сюди. Тут вода дуже цілюща. Ну, і люди доглядають тут, стараються, щоб вже от хазяїв нема, тут не живуть. Помирали. Хто вмер, хто виїхав молоді. А люди от складаються, ремонтують. Ну, зараз набере водички, попробуйте, яка вода. Гожа вода повинна бути. Кажуть, вода не добра, а гожа. Цілюща, холодна. А я, наприклад, я її опитися цієї води не годна. Я собі на ніч беру коло себе цілу кружку води і я за ніч випиваю її. Мені не треба тих компотів, тої газірованої води, а цей вип'ю, я її чую, я ніби як оживаюся нею, цією водою. Пийте з відра, так по-народному, як з Прага, то п'ється вода так. Thank you.
Нелегкою справою було викопати криницю, а ще й нелегшою було знайти підземні джерела. Раніше у селах були такі люди, їх звали колодязниками. Вони знали і вміли знаходити місця, де можна було копати криницю. Зазвичай колодязник обстежував певну територію і за особливими прикметами міг визначити, де могла бути вода. Там, де була густа трава, він прикладав вухо до землі і слухав, чи не журчить під землею. А ще вдосвіта йшов колодязник до околиці села, виламував дві гілки з верби і, тримаючи їх в руках, визначав наявність підземних джерел. І саме там, де ці гілячки з'єдналися, а листочки притягувалися до землі як магнітом, вода має бути чиста, холодна і, як кажуть, у народі гожа. Копати криницю розпочинали тільки на молодий місяць. Молодик, щоб вода прибувала. І обов'язково зранку до полудня, коли сонце вгору йде. Починав копати молодий парубок, у якого були ще живі батьки. Іде вода із річки, іде вода із моря, і вся в нашу криницю. Вода, ти не маєш смаку, ні запаху, ні кольору. Ти не просто необхідна для життя, ти є життя. Смачна вода. Спасибі тому чоловікові, що цю криницю викопав. Пийте на здоров'я, нехай Бог дає вам сили. Не брудні криниці, бо схочеш водиці. Не можна лузати насіння, коли йдеш до криниці по воду, бо на тебе люди плюватимуть. Вода особливо цілюща, коли вона чиста. З глибокої криниці холодна водиця. До доброї криниці й стежка утоптана. Умитися молодим разом – це символ одруження. Вишневому саду жив не вийде дівчинонька. Рано вранці холоду Маруся радила, калина чорняє дівчина саду. Я одрвала Маруся радила, калина чорняє дівчина саду. Я одрвала Маруся. Калина чорнява, як дівчина в саду.
кожному подільському селі існували свої традиції викопування криниць. Але до наших часів дійшло зовсім мало цієї інформації. А що вже казати про колодязників? –